властиво жити наповну та брати від життя все найкраще. В буденній суеті ніколи дбати про своє здоров'я, а на схилі літ життя виставляє людині свій рахунок. І тоді всі стреси, переживання, навантаження, погані вчинки та шкідливі звички перетворюються на слабкість, нездужання, підвищений тиск, ламкість суглобів та низку інших проблем. Добре, якщо людина в молодому віці починає берегти своє здоров'я, але в більшості випадків свій шанс на повноцінне життя вона втрачає. Кажуть, людина зустрічає старість, коли приходять перші хвороби. Як можна виправити ситуацію та повернути хоча б нормальне самопочуття, знають герої нашого сюжету. Олена Христиченко все своє життя провела на Донбасі. Народилась у селищі Червоний Лиман. Навчатися переїхала до Краматорську. Тут і залишилась. Працювала на заводі металоконструкцій, спочатку інженером-конструктором, а згодом головним конструктором. Робота з людьми постійно. Китаєте, може, нервні якісь дали стреси. В общем-то, до 50 років особо я не жалувалась ні на які болезні, я нормально чувствовала. А потім, як говориться, як хтось зглазив, почалися одні болезні за другим. Спочатку давлення почало безпокоїти сильно, різко. Потом давление или неизвестно что, после давления эти, ну, в смысле, гипертония, диабет второй степени, ревматоидный артрит, то есть букет, будем говорить, и куча всяких еще сопутствующих заболеваний. Олена Петрівна практично щодня почувала себе слабкою. Її мучили безсоння, втома, важко було підійматися по сходах. Жінка лікувалась медикаментозно, доки список пігулок та ліків у щоденному раціоні не став надмірним. Як покращити своє самопочуття, підказали сусіди. Галина Ананьєва у свої 82 роки повернула майже втрачений зір та здатність вільно пересуватися. А Роман Іщенко позбавився виразки 12-персної кишки. Своїм здоров'ям вони зобов'язані Гагіку Авакяну. Спробувати дієвість відомого методу вирішила й Олена Петрівна. Перший курс лікування дав гарні результати. Здала аналізи після того, як пропила цей курс. Практично по всім показателям були неплохі. Показателі заметного улучшення і навіть УЗИ печени делала, даже печень восстановилась в размерах, там селезенка, то есть там более-менее нормально. И вот улучшился сон, кстати, и сахар упал почти до норм. Препарати, призначені Гагіком Саркісовичем, дійсно допомагають, бо складаються з натуральних компонентів. Але ліки – це тільки половина успіху, адже народний цілитель надихає пацієнта духовно. Любовь человека к жизни, тяга к жизни, то, что он сумел дать людям, вот то добро, которое к нему снизошло, будем говорить, сумел передать, и на каком-то этапе, будем говорить, где-то людям помогает, вселяет надежду в собственные силы. Сьогодні Олена Петрівна на пенсії. Вона почуває себе добре, а минулої зими вперше за довгі роки не хворіла застудними захворюваннями. Жінка планує повторити курс лікування, щоб додати собі сил та запобігти будь-яким іншим хворобам. Адже здоров'я тепер необхідне, аби піклуватися про онука, який разом з батьками живе у Москві. Енергії для того, щоб онукам займатися, вистачає. В таком большом городе, будем говорить, как Москва, мне практически боялась туда ехать, думала, что после этих всех болячек там не выживу. Ничего, нормально. В настоящий момент чувствую себя нормально. Хочу повторить курс лечения, чувствую, что это будет на пользу для того, чтобы закрепить достигнутое и в дальнейшем еще лучше себя чувствую, чтобы энергии побольше было, тем более зима идет. У Гагіка Авакяна безліч пацієнтів в Україні. Це мешканці великих міст, провінцій, невеличких селищ і найвіддаленіших куточків України. Слава про народного лікаря долетіла до селища Богодарово Барвінківського району Харківської області. Від щирого серця, простими словами, кажемо спасибі професору, доктору Авакяну. Спасибі за ліки, що для нас він знайшов. Що для нас ви знайшли, за щирість і мудрість вашої душі, за Божий талант, дуже вдячні ми всі. Спасибі Богу за те, що ми його в світі знайшли. Низький уклін вам, лікарю народний, ви поступаєте, як рицар благородний.
Нехай Бог дає вам довгі роки, щоб радість вам діти і внуки несли, щоб ангели вас охороняли, а друзі і рідні ніколи не забували. Лідія Андріївна Загребельна-Шостак у своєму родоводі знаходить коріння відомого класика української літератури Павла Загребельного, та й сама від природи обдарована різними талантами. Пише вірші, співає, створює сценарії до селищних свят. Завжди активна і запальна. В село Богодарово жінка потрапила за призначенням після закінчення Харківського університету. Все своє життя вона працювала у місцевій школі вчителем, методистом, викладала історію. За видатні успіхи в роботі отримала звання відмінника освіти. Ці вірші писала я сьогодні вночі. Думки в мене були такі приємні, що я знайшла людину, яка рятує мені життя. І я думаю, що ці слова йдуть від моєї душі і від моїх друзів. Щира вдячність Гагіку Авакяну за врятоване здоров'я недаремна. В 30 років Лідія Андріївна пережила інсульт. В той час у неї на руках була маленька дитина. Після того, як лікарі привели жінку до тями, на неї навалилась ціла низка хвороб. І оце з 1972 року я на дорозі хвороб. Деякі хвороби не бралися, всі на мені оказувалися. Шийно-грудний остеохондроз. Все моє життя після того, як мене праву сторону відібрало, мене став остеохондроз дуже хвилювати. Після цього мене почали боліти сердечні, стенокардія і ішемія серця підключилася. Потім підвищений тиск. Врач сказала мені, що це вам на все життя. 10 років я мучилася. Крім цього, в мене і холециститит, і панкреатит, і ще пісок у почках. В общем, букет великий. І стало падати у мене зріння. У мене спазма сітчатки була. Обречена, коротше. Боротися із проблемами жінка намагалась за допомогою лікарів, але згодом навіть вони опустили руки перед недугами. У мене настільки було, так мене налічили. Значить, у мене лікарська книжка, як Том Леніна, бачите, що 72 року. І на книжці на цій вже написано, алергія, дивіться, які препарати мені. І от моя врач, наш сімейний тепер називається врач Віра Михайлівна Щербакова. Вона мені совітує, не знає, що приписати, каже, ну що вам допомагає, ви та й пийте. А тут оце ж трапилось так у газеті. Думаю, що ж мені хімічні препарати вже мені не підходять, а жити я хочу. Лідія Шостак за характером оптиміст. Тому навіть отримавши такий тягар із власним здоров'ям, не втратила сили духу і шукала шляхи, завжди зустрічаючи допомогу від людей. В одній з газет, яку порадила подруга і колега Лідія Андріївна, знайшла статтю про Гагіка Авакяна. Його метод підтверджували реальні люди та схвалювали представники офіційної медицини. Подзвонивши до Харкова, жінка отримала диск, а згодом, у жовтні 2009 року, сама поїхала до цілителя. За цей період я пройшла курс лікування. Два курси лікування. Перший повністю пройшла, я робила перерви сама від себе, я совітувалась, приїжджала. І результат у мене є. У 2008 році, ось вона була кардіограма яка. Падало, піднімалось давлення. Це страх. Дивіться, що робиться. Тож розвела врач руками і каже, я не знаю, пийте все те, що вам допомагає. Трави пила, ну все. А коли я пройшла курс лічення, і в цьому травні місяці, думаю, я чувствую себе хорошо. Давлення мене не волнує. Серцебієння мене не безпокоє. По-перше, в мене ще була шпора на нозі. Я ж хромала півроку. Що тільки де вичитувала, все робила, нічого не допомагало. А тоді, як стала пити, я й забула, що в мене нога була. Та кажу, хазяїну, а чого це я не хромаю? Подивіться, яка тепер в мене кардіограма. Так і тепер. Що каже? Вона довольна. Вона взагалі заулибалась і каже, що ви, Лідія Андріївна, пили? А я відповідаю, Віра Михайловна, пила те, що мені допомагало.
Добре самопочуття жінки підтвердилося і фактичними показниками. Тиск 120 на 80, пульс 70. Здавалося б, усе тепер добре, але раптом з'явились нові проблеми. У 2009 році в мене пройшла зуби рвала і пішла ж рентген пройти. Я так не ходив вже туди. Рентген. І в мене оказалося, що в мене справа під переднім отрізком того ребра уплотнений очаг. Бачите, все сипається на мене. І все. Повнення, вже думаю, кінець. Тільки пройшла тут, послали до гінеколога, пішла. Мастопатія. Все. Представте, скільки пережила, і вдруг тобі такі болячки знову. Я тоді що роблю? Оце ж, як оце случилося, це все, я вже ніякого сумніння в мене було. Я настільки повірила, прочитала книгу, увірилася і поїхала. І правильно я зробила. Результати, бачите, ось зробили мені ось в п'ятому місяці, зробили рентген, і написано, що патології не виявлено. Лідія Андріївна заразом позбавилася багатьох недугів. Вона знову бадьора та енергійна. Щоб забезпечити себе і дітей, завела господарство, яке разом із чоловіком вправно доглядає. В селі робота завжди знайдеться, а тому фізичні сили тут не завадять. Та крім домашніх турбот, жінка не забуває про власні таланти. За період лікування вона склала збірку власних віршів, а ще написала історію села Богодарово. У мене натхнення є. Я участвую і в всяких сільських тих виступах, День пенсіонера. Тоді ми можемо на 8 березня збиратись. Я пишу сценарії, пишу вірші, пісні складаю, музику до пісень, хоч у Домі культури співають мої пісні. Своїм прикладом Лідія Шостак підтримала і оточуючих, близьких та друзів, які теж потребують допомоги. І я повірила в те, що вона мені розказала. Потім вона мені дала диск, ми подивилися його. Потім я прочитала книжечку, дала другий диск, я прочитала хвороби які. І почала радити своїм друзям. І от думаю, якщо гарно моїй подрузі помогло, то я обов'язково звернуся до Гагіка Саркісовича Аватяна. І хочу побажати, звичайно, вам міцного здоров'я, від землі вам сили, від роси здоров'я і добра від Бога нехай вам дає. І я вдячна, що на моєму життєвому шляху, хоч і під старість, зустрілася ця благородна людина. Відкритою чистою душею, відкритим чистим серцем і своїм талантом Божим він воскресає нас до життя.